75 тисяч доларів, 75 квадратних метрів, двохкімнатна квартира. Другий поверх Коко Шанель. Ось подивіться відеоогляд. Заходимо. Санвузел, ванна окрема, гардероб. Заходимо, наша кухня-вітальня така. Оля вже на кухні у нас тут стоїть. Я тут уявляю, як можна Да. робити. 30 Кухня. квадратів, кухня-студія. 30 квадратів, кухня-студія. Кімната скільки квадратів? 12-13 квадратів орієнтовно. 12 квадратів. Кутовим вікном шикарно. Кутове шикарне вікно, подивіться, дуже гарне. І ось ще одна кімната. Такої самої площі. Однакової площаді. Подивіться, дуже гарна квартирка. Так що 75 тисяч доларів, 75 квадратних метрів, другий поверх Коко Шанель. І подивіться, який у нас тут балкон. 9 квадратних метрів. Балконі ще тут майже ще одна. Балкон окрема 9 квадратних метрів. Коко Шанель, а сімейна фортеця будуємо.